Пандемія коронавірусу внесла свої корективи, адже спочатку турнір планувалося провести в Чорноморську. Місто знаходилося в помаранчевій зоні, тому організатори перенесли проведення в Одесу, а саме в Національний університет Одеської юридичної академії. Керівник однієї з шкіл бального танцю щасливий, що його учні мають змогу показати себе навіть за умов пандемії. Також він наголосив, що саме спорткомплекс Одеської юрокадемії дав можливість змаганням цього року взагалі існувати. Соревнования «Лазурный берег» – это рейтинговое соревнование Всеукраинской федерации танцевального спорта, которое проходит уже 14-й год в городе Черноморск. Но в связи с последними событиями карантина Черноморск оказался в оранжевой зоне, поэтому, к сожалению, массовые мероприятия запретили в закрытых помещениях, но благодаря такому замечательному уютному залу на открытом воздухе у всех спортсменов появляется шанс показать свое мастерство. Каждые выходные в этом зале проходят соревнования разных видов спорта. Это, наверное, говорит о том, что Сергей Кибалов действительно верит в спорт, верит в молодежь, верит в детей. Это правильно. Политика, политика, бизнес, бизнесом, но это дети, это наше будущее. Одесса – это как наша жемчужина, город у моря, которая, конечно же, в летний период, весенний, осенний, просто всех к себе приглашает, всех к себе манит. И пусть так и будет. Головний суддя змагань, порівнюючи танець з мистецтвом, наголошує, що підхід та налаштування перед змаганнями повинно бути серйозним. Саме тому учасників оцінюють строго за певними критеріями. По-перше, це не тільки вид спорту, це мистецтво. Плюс діти вчаться поведінки в суспільстві. По-друге, вони вивчають музику. Їх красиво одягають, тобто діти привчаються з маличку до красивого. І постійно вони зайняті певною роботою, яка їх цікавить. Критерії оцінювання їх багато, але основне – це музичність, технічне виконання і, безперечно, вільне володіння своїм тілом. Для танцювальних колективів це було також поверненням в спорт. Вони висловили враження від цьогорічного турніру та поділилися емоціями після перемоги. Ми виграли перший раз кубок. Да. Перше місце. Давно ви займаєтесь танцями? Да, вот. Вже давно. Вот уже вместе. І от як відчуття? Нравиться? Розкажи. Мені нравится, дуже нравится. Я хочу стати чемпіонкою. Мені це дуже нравится. Залог успеха какой? Но у нас пока все получается, все хорошо, первое место, первый раз. Також маленькі учасники розкрили секрет власного успіху та розповіли, як готуються до важливих змагань. Ну, в вальсі треба піднімати локоть, розтягувати шею і піднімати подушки. Да. І робити великі шаги і спускатися, і приставляти ноги. Парни теж тренуватися, слухатися тренеров. Пытаться исправить ошибки и не допускать их на турнире. Також підтримувати на турнірі своїх дітей приїхали батьки, які стверджують, що проведення цьогорічного турніру – змога відволіктись від негативу, пов'язаного з пандемією. Ми дуже раді бути тут, нам дуже подобається організація. Учитывая ситуацію, яка зараз в нашій країні, організація дійсно допомагає думати о пути к победе, а не о том, к сожалению, что сейчас пугает большинство людей. Наша пара впервые выступает на этой площадке. У нас эмоции, конечно, нас переполняют. Эмоции положительные. Ну и теперь это еще и подкрепилось победой. Вторым местом, к которому мы очень долго шли. Нагадаємо, що танцювальні змагання «Лазурний берег» цьогоріч гостину прийняв Національний університет Одеської юридичної академії. Гості, учасники та організатори змагань невимовно раді проведенню турніру. Це можливість для всіх відчути важливість культури та спорту в час пандемії. Зазначимо, за підтримки Української морської партії Сергія Ківалова було збудовано 20 спортивних комплексів. Всебічна підтримка спортсменів, як аматорів, так і професіоналів, надання відповідних умов, відкриття безоплатних спортивних секцій – один з пріоритетних напрямків політичної сили.